Вода – джерело життя. Вона є практично всюди. Від вологи в ґрунті до клітин людського тіла. H2O в нашому організмі виконує функцію амортизації та змащування суглобів. Вона регулює температуру та забезпечує живлення головного і спинного мозку. Дослідження довели, що вода має цілющі властивості. До прикладу, оптимальна гідратація може знизити імовірність інсульту, допомагає справлятися з діабетом і потенційно знижує ризик виникнення деяких видів онкологічних захворювань. Отож, слова пісні зі старої доброї комедії «Волга-Волга» залишаються актуальними і донині. Удивительний вопрос. Почему я водовоз? Потому что без воды и не тони, и не сяди. Щодня ми втрачаємо до 3 літрів рідини, тому мусимо постійно підтримувати в організмі водний баланс. Щоб мати добре здоров'я та довго жити, важливо не просто пити воду, а споживати якісний продукт. Сьогодні кожен має можливість підібрати для себе найбільш прийнятний варіант. Хтось віддає перевагу водопровідній воді, хтось джерельній чи бутильованій. У багатьох популярністю користується вода з вуличних автоматичних установок. Та чи задумуємося над тим, що п'ємо? Чи відповідає вода, яку продають у Тернополі, санітарним нормам? Судячи з нещодавнього водного скандалу навколо одного з виробників апаратної питної води, не завжди. За інформацією Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, у Тернополі один з виробників замість обіцяної артезіанської продавав воду з колодязя, яку видобували у селі Петриків. У ході слідства правоохоронці з'ясували, що рідину спершу закачували у водонапірну башту, а звідти вона потрапляла у баки, призначені лише для використання під виробництво для тварин. Потім її відправляли на продаж. Сумнівну якість води підтвердили і контролюючі служби. Якщо говорити стосовно води, яка реалізовується з торгових точок під торговою маркою «Старий Збариш», які розташовані по місту Тернополю, і інформація, яка була опублікована Головним управлінням Національної поліції щодо її якості, то можна сказати, що даний виробник води був зареєстрованим нашим територіальним тернопільським районним управлінням Держпродспоживслужби в Тернопільському районі як виробник харчових продуктів, що не потребує особливих умов зберігання, тобто без певних температурних режимів. Проте дана реєстрація, згідно з порядку реєстрації, затвердженої наказом 39 Міністерства аграрної політики, передбачає лише подання суб'єктом господарювання відповідної заяви про намір здійснення тих чи інших ринкових відносин в сфері обігу харчових продуктів і не передбачає надання ним будь-яких копій документів, обстеження чи лабораторного обстеження даного об'єкту на об'єкту, якого здійснюється реєстрація. Як так, цей об'єкт був зареєстрований, проте відомості стосовно якості води і стосовно умов її виготовлення в нашої служби на момент реєстрації були відсутні. Згідно з тією інформацією, яку опублікувала Національна поліція і тих лабораторних досліджень, які проводились колишніми лабораторіями Держсанепідслужби, тепер це лабораторії Державної установи «Лабораторний центр МОЗ України», вода з 3 пунктів розливу в мікрорайоні Дружба міста Тернополя не відповідала за мікробіологічними показниками, і вода безпосередньо з цеху, де вона виготовляється, теж не відповідала за мікробіологічними показниками цієї води. Але, як я вже наголошував, контроль, в тому числі лабораторної якості цієї води, повинен здійснюватися згідно з діючих нормативних документів виробником даної продукції, який гарантує її якість відповідно. За словами фахівця, виробник повинен надавати відповідну товарно-супровідну документацію у вигляді декларації та якісних посвідчень з посиланням на лабораторні дослідження цієї продукції. Аби з'ясувати, яку воду п'ємо та чи безпечна вона для споживання, ми запаслися тарою і взялися забирати зразки для проведення фахових лабораторних досліджень. Завдання було не з легких. Бо щоб отримати об'єктивні та достовірні результати,
Воду треба було доправити до лабораторії упродовж 2 годин. За цей час нам вдалося відібрати 8 зразків з різних джерел водопостачання обласного центру. Поміж тим запитали у тернополян, чи знають вони, що п'ють, та чи цікавляться якістю води, якій віддали перевагу. Дуже багато інформації про те, що забирають невідомо де, кидають таблетки. Вас це не лякає? Вони не брають де, тому це називається. Ну от ви можете тут мені показати інформацію, де набирають цю воду? Пані, я беру здавно воду, нормальна вода, чесно вам кажу. Тобто ніяких застережень у вас немає? Ні. Мені від неї принаймні не йде погано. Пані Євгенія каже, що майже постійно вживає воду з вуличних апаратів. Однак зауважує. Скільки я тут стою, я не бачила ніколи, щоб вони промивали тих, того всього апарату. Отако заляють і на тому кінець там якісь вітри, і звідки, що я не знаю. А ви пробували з'ясовувати, питатися в тих, хто заливає? І вони навіть нічого не відповідають. Вони заляють і поїхали. Прямуємо до популярного серед мешканців мікрорайону Дружба джерела, що у парку Загребелля. Застали чоловіка, який саме поповнював домашні запаси води. Ви впевнені, що ця вода відповідає всім санітарним нормам? Не знаю, не скажу, чи впевнений. Але нормальна вода, нічого не чую. Поки що ніхто не постраждав, ні, так? Ні, кип'ячу, а тоді кип'ячену охолоджую і так п'ю. Джерело якесь трохи ліпше, ніж з крана. З крана інакша вода. То не дуже впевнений в тої якості води, але стоять фільтри, фільтрують і так п'ємо з крана. І... Але особливо з джерела, збираючи, коли вихідний, то джерела набрати. Петро Богданович каже, що бажаючих набрати джерельної води дуже багато. А тече вона дуже повільно. Отож, для того, щоб наповнити 6-літровий бутель, треба дуже довго чекати. Тут обично після обіду багато народу, тому що зайняті лавки ось обідні, а після обіду ще зайняті, люди чекають. Вода тече повільно, треба окультурити трохи джерело, або якось прочистити, або щось. Одним словом, треба щось нам зробити, бо то сильно багато, велика очередь, сильно багато народу. А скільки часу ви набираєте в одну баночку води? Ну, одну баночку приблизно 25 хвилин. Тернополянка Богдана Миколаївна також віддає перевагу джерельній воді, бо тій, що з крана, не довіряє. Дуже багато накипі цій воді з крана. Вона на вкус з крана зовсім погана. І дітям я її боюся давати. Ми її тільки використовуємо як технічну воду. Для миття посуди, для туалету, для ванни. А отакі, як чай, варе готувати їсти, я завжди беру з джерела. А цій воді ви довіряєте? Довіряю. Я вже давно його, я тут давно живу і знаю, колись то більше, краще йшло, люди самі оборудували її. І вона на вкус хороша і так. На аналізи я не робили, але просто довіряю, бачу, що воно добре. Часом, якщо були, то привозили з острова ще добра вода. У пошуках автоматичних установок натрапляємо на ще одне альтернативне джерело водопостачання – бювет, у народі колонка-качалка. Тут також немає відбою від бажаючих набрати воду. Ми брали в автоматах після тих проблем з автоматами, що набирають там чуть не жаб'ячу воду. Ми беремо тут, знаємо, що тут є хороший фільтр, поставили. Купляти в автоматах цих, це воно небезпечно зараз. Десь там на селах набирають воду якоїсь сумнівної якості, не знаєш, чи вона добра, чи не добра. Загалом у виборі води тернополяни покладаються на власний смак. Апарати там їх рідко хто промиває, то раз. А з крана то хлорка, а тут вода нормальна, не тільки я, всі люди ходять. А звідки знаєте, що нормальна? Де тут написано? Ну, я що, по смаку відчуваю. Рахую її чистою вода, гарна чиста вода. А і по чому бачите? По чому бачу, в чайнику без осадків і немає цієї хлорки не чути в ній. І п'єш гарна водичка. Навіть таку сиру. В крані все-таки достатньо хлоровано, тобто дезінфікують її забагато. Вона не рахується майже не питьова, якщо так брати реально. Ну, а тут вода, по крайній мірі, є скважина. Встановили фільтри,
І вода так і навіть зберігається тривалий час без всяких так домішок. Ну, я думаю, що чисто від металів її не очищають повністю, бо це неможливо. Ну, але вода достатньо хороша, придатна для використання в повуті, тобто безпосередньо для харчування. До наших пляшок потрапила вода з вуличних автоматів від трьох різних виробників, з джерела, що у парку Загребелля, з бювета, приватної криниці та центрального водопроводу. Про всяк випадок прихопили й бутильовану. Одну з тих, що користується великим попитом і є однією з найдорожчих. Аби нас не звинуватили в упередженості, пронумерували пляшки і своєчасно доставили їх до сертифікованої лабораторії екотоксикології та біомоніторингу, яка діє на базі Тернопільського національного педагогічного університету. Тут нас зустрів старший науковий співробітник лабораторії Володимир Войтюк. У нашій присутності він законсервував рідину і підготував її до проведення експертизи. Ми хочемо знати, чи цю воду можна пити, чи вона не містить шкідливих елементів. Я сказав, ці метали, важкі метали, я проганяю 14 важких металів. Можна прогнати буде пави, будемо казати, pH, кисень, то ми провіримо. Це такі елементи, які, в принципі, не впливають на наш, будемо казати, стан води, що можемо прогнати на другі, на ядохімікати, на ряд ядохімікатів прогнати, все, вмість там чи ні. Ну, в принципі, скільки води я не робив, я не можу сказати, що десь появляються ті чи другі інгредієнти. Зараз більше води – це важкі метали, пави і нафтопродукти. Це отакі інгредієнти, які би турбували в нас, тому що зараз вдома навіть воду налієш і п'ятна плаває. Як і було домовлено, результати досліджень отримали через 2 тижні. Вони просто шокували. З 8 представлених зразків 3 виявилися непридатними для тривалого споживання через недопустимий вміст важких металів, хлору, інших шкідливих речовин та хвороботворних мікроорганізмів. Якщо скласти суму цих всіх важких металів, то це вже викликає стурбованість за постійне вживання великих кількостей такої води. Є таке поняття ефект накопичення. І ось це ми виявили в воді номер 1, 4 і 8. Органічні речовини забруднювачі виявлені в пробах 1,6,8, що суперечить міжнародним нормам. Українські норми дозволяють мати і нафтопродукти аж 0,01 мг на літр. Поверхневі активні речовини, власне, мова йде про ці примиючі засоби, пральні, так? 0 аж 0,05 мг на літр. Проте міжнародні норми кажуть, що взагалі їх не повинно бути. Тобто ми тут міжнародні норми не дотягуємо, бо ми в воді 1, 6 і 8 знайшли сліди і нафтопродуктів поверхнево-активних речовин. Якщо говорити мовою фактів, то до розряду проблемних питних вод потрапили водопровідна з позначкою особливо не рекомендована, вода, яку відпускають вуличні апарати одного з виробників, вартістю 80 копійок за літр. І увага, бутильована відомого бренду, якість якої ніхто не ставив під сумнів. В останній, за словами експертів, аж 9 показників мають значне відхилення від норми. Якщо взяти кількість показників, які є критичними для цих вод, в першій воді їх 6, в другій 4, в третій 6, в четвертій 10, в п'ятій 9, в шостій 7, в сьомій 2 і в восьмій 9. Занепокоєння викликає й те, що у 4 з 8 відібраних проб експерти виявили небезпечні хвороботворні бактерії – коки та кишкову паличку. У 3, крім важких металів – нафтопродукти, миючі засоби та нітрати, які є надзвичайно шкідливими для здоров'я. Забруднення нітратами, нітритами, як так. Якщо її буде споживати доросла людина, виникнення в неї чи гострого, чи навіть хронічного отруєння, зважаючи на необхідну дозу близько 50 мг на кілограм маси тіла людини, на 70 кг цієї води спожити буде потрібно досить таки велику кількість. Тоді, коли дитині до 3-річного віку, яка буде вагою до 5 кг, зовсім невелика кількість води може спричинити гостре отруєння. Якщо говорити про нітрати,
то це є водно-нітратна медгемоглобінемія. І в нашій області не так багато, близько 5 років тому, навіть були смертельні випадки в Ленівецькому районі, пов'язані з цим захворюванням. Як тут не згадати слова відомої пісні? Губить людей не пиво, губить людей вода, губить людей не пиво, губить людей вода. Постає логічне запитання, хто повинен контролювати якість питної води, насамперед тієї, що відпускають з вуличних автоматів та інших альтернативних джерел водопостачання? Державними санітарними правилами гігієнічні вимоги до питної води, призначеної для споживання людини, виробничий лабораторний контроль, який забезпечується виробником, у випадку, якщо він не має власної акредитованої лабораторії для таких досліджень, це замовляє в будь-якій акредитованій лабораторії, яка виконує їм ці умови згідно з договору, повинен здійснюватися для таких об'єктів або щомісячно, або щоквартально. Це вже в залежності від об'ємів виробництва і від кількості продуктів, від кількості населення, яке споживає цю воду. Тож, якщо ви не впевнені у якості води, незалежно від джерела її походження, фахівці закликають звертатися до представництв Держпродспоживслужби в обласному центрі та районах області. Але ми не могли не поцікавитися, чи контролюють виробники самі якість питної води, яку реалізовують через вуличні автомати, зокрема і ті, що потрапили у поле зору правоохоронців. Поширено інформацію про те, що ємності, в яких зберігається питна вода, не призначена для зберігання харчових продуктів, а також поширено інформацію про те, що виробництво питної води здійснюється без відповідних дозвільних та реєструючих документів. Водночас сторона Іваницького Ярослава Ігоровича хоче вказати на те, що таке виробництво здійснюється з усіма документами, підтверджуючими, зокрема, дозволи відповідної державної екологічної інспекції, рішення про реєстрацію виробничих потужностей, проведене Держпродспоживслужбою, а також сертифікатами якості, сертифікатами відповідності на питну воду і на автотранспортні засоби, які здійснюють доставку питної води. Щодо них проводиться санітарна обробка, і вказані транспортні засоби є договори саме епідемстанцією, відповідними державними установами щодо проведення їх щомісячного огляду та дезінфекції. Щодо зазначених ємностей, в яких здійснюється продаж води саме автоматів, вказані елементи, з яких здійснюється розповсюдження води, вони також проведені за результатами мікробіологічного дослідження. Відповідно, місце для зберігання води і продажу відповідає вимогам санітарно-епідемічних норм та державних стандартів. І працівники, які здійснюють доставку, а також беруть участь у виробництві води, сертифіковані медичними книжками. Звучить обнадійливо. Хочеться сподіватися, що всі без винятку виробники води, яку реалізовують у Тернополі та області, сумлінно дбатимуть про своїх споживачів. Та все ж власним здоров'ям мусимо перейматися насамперед самі. Не пити воду з неконтрольованих джерел водопостачання, цікавитися якісним складом питної води та дотримуватися правил її зберігання. Вивчити їх сприйняття власним організмом. Звичайно, коли це доросла людина, вона такий експеримент може собі поставити. Коли це дитя, тут приходиться дивитися батькам. Ті води, які є умовно якісними, мабуть, їх варто змінювати, їхнє вживання і приготування їжі. Приготування їжі менше мінералізовані і менше тверді води. І більше лужні води. Води змінювати і для приготування їжі особливо бути перебірливим і змінювати води, які ми п'ємо, просто як воду, як ми кажемо. Ось не заперечується вживання води з крана, але хлор. Ту воду не вживати сирою, як ми кажемо, але їх однозначно кип'ятити, відкривати, набирати і дати можливість втекти тому хлору. Ні в якому випадку не можна повторно використовувати ПЕТ-пляшки, які є взагалі одноразового використання, і навіть наповнивши її доброякісною питною водою, ви можете отримати певне негативне здоров'я, оскільки є міграція певних хімічних речовин з
цього пластику безпосередньо вже в воду. І другий важливий фактор – це умови, термін її зберігання. Не варто зберігати ні в ПЕТ, ні в скляній пляшці не оброблену воду, тобто воду, яку ви набрали просто з джерела, більше 3 днів і вживати її потім сирою, необробленою. Тобто, якщо вже ви таку воду маєте, то перед вживанням її після виходу 3-денного терміну попередньо бажано прокип'ятити. А якщо говорити власне про природні джерела, то ті джерела, які розташовані на території міста Тернополя, зокрема в парку Загребелля, в парку Топільче, в провулку Цегельному, в парку Національного відродження, не знаю, чи воно ще функціонує, це джерело, вони є швидше джерелами рекреаційного призначення, тобто як окрасою, але аж ніяк не є для питних потреб. Чи говорити, що вода з них є доброю чи поганою, це, скажімо так, ну, вода, вона як і повітря, вона в один день може бути хорошою, на слідуючий день може бути поганою. Як я вже згадував, ці джерела є підшкірними і доволі таки поверхневими. Їхня якість води залежить дуже в значній мірі від багатьох факторів. В першу чергу це території, з якої вони здійснюють водозбір. Друге – це кліматичні умови, ну, тобто кількість опадів. І третій – це не менш суттєвий фактор – це сезонність, як так. Якщо взяти по джерелах Тернополя, ще з мого досвіду з роботи з міської санстанції, в них була доволі чітка сезонність за невідповідністю по бак-показниках в весняно-літній період, коли була велика кількість опадів і вода, яка не тільки через ґрунт, який має певні фільтраційні властивості, потрапляла в джерело, а яка просто поверх ґрунту, змиваючи, ну, скажу так, може не гарно, екскременти тварин, з якими там поблизу гуляють. Ну і знову ж таки, ці джерела не є належним чином облаштовані. В них не обмежений доступ тварин. Туди мають доступ як собаки, так і щурі, так і водоплавна птиця, які можуть бути приносниками певних інфекційних захворювань. Тобто вживати таку воду для питних і харчових потреб, особливо не обробленою, ну, хоча б не кип'яченою, ну, ми не рекомендуємо. Тож пиймо якісну воду і будьмо здорові!